Підпільну торгівлю боєприпасами зупинили правоохоронці на Донеччині. На оборудці заскочили 50-річного жителя села Новоянисоль. За словами самого порушника, боєприпаси він узяв на складі у селі під час торішньої пожежі. Ну, та замість здати їх до поліції, вирішив підзаробити. Загалом в нього знайшли понад 1000 набоїв, і тепер чоловікові загрожує до 7 років ув'язнення.